Reach out and touch faith. Недільний процешн в ефірі Skripin.ua. Вітаю тебе, брате, у Фейсбуці. Мої вітання. Я думав, що ти глухонімий став. Ну що, тебе не було, люди хвилювалися, подумали, що тобі вирізали апендицит. Ні, поки що зі мною. Або печінку. Ні, поки що працює. Ділися враженнями, брате, що ти бачив цього тижня, чого не бачили ми. Я бачив, це добре. В принципі, як каже мій окуліст, нічого такого, я думаю, оригінального, чого ви б не бачили, я не бачив, бачив те саме. По-перше, маєш боржок, ти мені обіцяв сказати свої враження про кліп, але обіцяв їх сказати тільки в ефірі. І так і не сказав. Кліп гівно. Дякую. Поїхали далі. Ні, ну дивись, якщо для першого кліпу, то нормально, чесно. Ну, пізно. Як на мою думку. Ні, стоп. Це ж пізно. Було, це ж тебе, було... тебе відлучено. Так може хтось інший сяде там, не знаю, замість мене, і хай з тобою це от. Вась-вась. Від церкви, не від ефіру. Добре. Бодя. Хочу, що там зауваження є. Давай ти. Ні. А чому? Бодя? Буде Бодя і Бодя, я буду з собою говорити. Так, Богдан, Богдан і Богдана. Так і назвемо, як Зіта і Діта. Бебе. Шикарно. Бебе. Ні, давай. Ну, зараз не треба бебекати, бо зараз Аваков прибіжить. Накличеш, накличеш, не треба. Взагалі-то, давай, да. Що у нас там сталося? Цього так от, про кліп. Да, про кліп. Як для першого разу, непогано. От ти не міг зразу так сказати. Так? Ти мусив. Ладно, добре. Я вірю в твій талант, я вірю в твоє его, я вірю в твої можливості, вірю в те... я вірю. У нас в церкві достатньо сказати «я вірю». А що картинки пішли? Ми ще не я не знаю, це хтось просто... Антон психанув. Добре. Поїхали. Минулого тижня мене не було. В принципі, минулого тижня і не було особливо таких подій, з яких... Були. Події були, а от похіхікати з них не сильно пасувало, але менше з тим. Давай, що там у нас? Дура лекс, сед лекс. І це я не про Тетяну Чорновол, це... А я думав, ти про Надю Савченко. Ні, не про неї теж. Це стара латинська приказка, означає суворий закон. Але все ж закон. Ну, картинку я чекаю, що зараз... О. Почекай, ну, Антон. Хіба я сказав, Антон, дай картинку? Ні, не сказав. От чого ти поспішаєш? Роман Андрійович, не треба. Не встигли. СБУ оголосити про заборону їхній російській співачці в'їзду в Україну на Євробачення, як з Російської Федерації тут же вирушив в дорогу до нас хештег «Мене не взяли». Хто не в курсі, що це за хештег? Це хештег, під яким люди, чи над яким люди пишуть, які невдачі траплялися у них в житті. Тобто, куди їх не брали на роботу, чи там в компанію, неважно, куди їх не брали, які невдачі у них траплялись в житті. Цей хештег радісно підхопили в Україні, і зараз я от хотів, от тепер, Антон, приготуйся, і по черзі, по команді, давай картинки. Звичайно, лідером хештегу «Мене не взяли» це було львівське сміття. От, давай першу картинку, да, «Мене нікуди не взяли» взагалі. Ну, я б не сказав, я б на місці мешканців Обухова навіть би обурився, тому що його не взяли, але воно приїхало. Очевидно, на екскурсію в місто Обухів, там, де виробляють туалетний папір. Розумієш, Обухів для мене це фактично ніде. Я не знаю, де Обухів. Добре, скажи відділення нової пошти, я тобі пришлю рулончик обухівського туалетного паперу. Прийшлеш сміття? Ні, ти просто, якщо в тебе треба обробити дерев'яні поверхні в хаті, то він дуже добре працює замість наждачного паперу. Наждачного паперу. Так. Ну,
Видно, першим виробом Обухівського заводу був наждачний папір, а потім, ну а що ж. Ну, а потім туалетний. Давай наступну картину. Нас не брали багатьох, от, взяли бабло. Ну, це жорстоко. Ну, так слухай, чекай, тебе посадять просто за жорстоке поводження з гуманоїдами. З гуманоїдами, які теж належать до тварин. Тому що у нас є спілка захисту насірових. Ну, а чому ні? Можна вступний внесок, дай я вгадаю, вступний внесок 110 мільйонів. 100. Але береш на виході 2 мільярди. Там нормальна схема. Треба записатися. Та я тобі кажу. Нормальний стартап. Стартап-рулик. Давай наступно. Що там у нас? Кого там куди не взяли? А, взяли. О, мене так взяло. Мене так взяло. Це, звичайно, воно надихнув твій там незабвенний ефір з Тетяною Чорновол, який там вже... Скільки народу його вже передивилося? Вся родина Чорноволу. Ну, це понятно. І більше. Вся родина Скрипіна, це понятно. Вся родина Процишина, які побач, це понятно. Ну, вся... А остальні 298 988 чоловік, хто... І інші народні депутати. І інші... Всіх скликань. Всі. І мертві, і живі. І ненароджені там. Так. Після того, як Тетяну Чорнову взяло, наступно включилося в хештег, да, мене взяло більше. Ну, от я вгадав вже, бачиш, що буде все ж таки, не... як же ти міг не згадати про Надюшу? Я не міг про неї не згадати, тому що я наполягаю, вона мусить побувати в твоєму ефірі, ти мусиш препарувати і її. Ну, або вона тебе. Мене влаштує будь-який розвиток події, якщо чесно. О, брате, у Фейсбуці. Хотів тобі сказати, що не мушу. Ні, то ні. У нас говорять, ні, то ні, цілуй коні. Як ти ставишся до антисемітизму? А, наступне, окей. А от, власне, і... От, скоро візьмуть. Ну, ще не, от, мене не взяв, скоро візьмуть. Дивлюсь і вірю. Якби з таким завзяттям, як Таню Чорновол, і от це те, що скоро візьмуть у Порошенка, або що малося на увазі? Скоро візьмуть... Скоро візьмуть у Порошенка. Я от, власне, ну, і хотів запитати, що це за брудні натяки? Скоро візьмуть. Хто? Це натяк для вже колишнього очільника там якогось Барозу? Я вкладав це ідею, що скоро візьмуть до Євросоюзу, але ми живемо в Україні. Тому ми знаємо європейські цінності? Ми знаємо і вміємо їх рахувати, без сумніву. Ти бачиш? Знаємо курс європейських цінностей. Так. Американських цінностей, курси знаємо. 26-28, десь так. Де-то так, так. Що там далі? Кого там беруть, не беруть? О, а мене брали. Тут мав... Ти поплутав просто підписи насправді. А чого? Ну, скоро візьмуть. Можна було ще написати «беруть постійно». Якось так. Або «візьму сам». Тоже варіант, але це на інших сайтах. Так, прекраснісімо. І... Ну, я твої ці художества, я ясна річ, що їх бачив на Фейсбуці вже протягом тижня. Так. Оцей вибух. Вибух креативу Процишина, що називається. Це не вибух ніякий, насправді кажу. Поки ремонт, креативити складно, в першу чергу, ну що башка зайнята, перфоратором. Там ще одна, вроді, має бути картинка. А, так, да, і я сібався. Ну, отак. Тобто мене не взяв. Я сібався. Всі ми чудно пам'ятаємо, товариша не взяли. Товариш зараз непогано собі мешкає, я сібався. От, це на цьому ми закінчимо. Як, вже? Ні, цю тематику. А. Тематику хештегу мене не взяли. Ми закінчимо втікачем нашим щасливим, якого ми всі чекаємо. І поїдемо далі. Шокін. Шокін розвеселив всіх цього тижня тим, що
подав до Вищого адмінсуду позов про поновлення на посаді. Не треба хаотично шукати картинки. Антон, коли треба буде картинку, я скажу: Антон, внімання, включи картинку. Отже, Шокін. Він подав до Вищого адмінсуду позов про поновлення себе на посаді генпрокурора. Що би я хотів сказати в зв'язку з цим? В першу чергу Юрію Віталійовичу Луценку. Юра, не переживай. Пам'ятаєш, як тебе приймали на посаду генпрокурора? Спеціально для цього діла внесли зміни до законодавства, яким допустили обіймати посаду генерального прокурора України кому? Особам без вищої юридичної освіти. Обіймати отак. Так. Отак. Тепер внімання, внімання, от мій рецепт. Скоренько приймайте зміни до законодавства, яким що, яким забороняєте особі, яка обіймає посаду генпрокурора, мати вищу юридичну освіту. Шах і мат, товариші. І в принципі просто шах повертатися на посаду, бо ми сьогодні це обговорювали. Ні, просто людині з вищою юридичною освітою не можна бути генпрокурором України. Все, товариші. Нізя. Чао-какао. Чао-какао, правильно. Ну. Іди судись. Далі. 1 квітня, з 1 квітня, День дурня, я вважаю, дуже символічно. Наші чиновники, вони фанати символіки. На День дурня, з Дня дурня, українці, згідно рішення, я мушу цю повну назву прочитати, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах... НКРКП. Збив. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скорочено НСДАП, ой, НРКП, значить, ми будемо, ми, українці, ми всі будемо платити додаткові кошти за транспортування газу. Ну, до вже, наших... вже ні. Вже ні? Ні. А що случилось? Багато що поміняли. Ще не скасували. Мені кажуть, ще не скасували, так що будемо. Не збивай мене, пожалуйста. Добре. Так от, День дурня, шановні українці, спеціально для цього дня, от вам, будь ласка, новий платіж. В чому суть платежа? Значить, щоб газ, звідкись, я не знаю, де він там генерується, потрапив до мене в домівку, його треба транспортувати. Відповідно, за це я маю заплатити додаткові кошти. Що би хотілося сказати в світлі цієї інформації? Згідно даних Вікіпедії, а також останніх даних моєї колоноскопії, значить, довжина мого кишечника становить 7 метрів. Так, да, ти в курсі вже, так? Бо ти писав про це на Фейсбуці. А пердю я в середньому 12 разів на день. Так. Враховуючи, що українців на контрольованій території в середньому, ну десь приблизно, да, 30 мільйонів з хвостиком, загальна довжина нашого кишечної, нашої газотранспортної системи складає приблизно 210 мільйонів метрів. Це серйозна газотранспортна система. Прошу ПАТ «Укртрансгаз» врахувати ці статистичні дані при наступних ваших ініціативах та підрахунках тарифної сітки. А як же «Укргазвидобування»? Цю кампанію я не допущу до добування цього газу. Ти розумієш, що ти вступаєш в я туди вступаєш в складну ситуацію, ти конкуруєш з Нестором Шуфричем, який конкурував в свою чергу з паном Рудьковським, коли вони сперечалися за газові родовища в Полтавській області. А тут ти такий оп з такою пропозицією. До тебе до хати стукає Шуфрич, каже: Богдане, заспокойся, припини виробляти. А скільки днів вже не здали Шуфрича? Я збився з рахунку. Я колись вів рахунок. Я колись періодично писав, Шуфрича не пиздили вже скільки днів. У мене екселка навіть спеціальна була. Менше з тим. Тут, Роман, мене навіть не це турбує. Побачити Шуфрича в себе на порозі. Не те, щоб я не здивувався, але не те, щоб я не втішився. І відповідь відпала сама собою одразу. Скільки днів у не... У мене є травма. Мене в цій ситуації лякає інше.
Якщо вони надумають встановлювати прилади обліку, от як тут відбиватися, розумієш, враховуючи, куди їх треба встановлювати? Треба вставити шуфричу. Антон, відмотай картинку з Ляшком. Не треба, не відмотуй. Зараз зашпортається і впаде, таке тіло впало, знаєш. Все, Антон, концентруйся, нічого не треба. Далі. Значить, цього тижня мене потішив один з нардепів блоку Петра Порошенка. А саме пан, як же ж тебе, Голубов. Голубов. Бо так, Голуб – це комуніст. Антон, все одно не треба картинки з Ляшком. Значить, що він запропонував? Він запропонував заборонити в Україні аборти. Тобто він вирішив помститися? Ні. Я думаю, тут суть в іншому. Він пропонує заборонити аборти. І що я можу сказати з цього приводу? Чудово. Чудово працює інстинкт самозбереження у наших депутатів. Бо при вільній практиці абортів в нашій державі, я думаю, стільки би їх не набралося. Ти розумієш, я все ж таки думаю, що помститися вирішив, тому що в школі, ну там, очевидно, що дражнили, казали, ти знаєш, шкільна дражнилка, ти жертва аборту, казали, якщо хотіли тебе дуже образити, і я думаю, що Голубову це казали дуже часто. Ну, розумієш, тут суть в цьому. Ладно, там, допускаю, що його дражнили, ти жертва аборту, але в результаті ситуація така, що ми жертв аборту. Власне. Ходімо в церкву, поставимо свічку. По кругу. Значить, сказав, поставимо свічку, і Антон знову з картинкою з Ляшком напрягся. Міський суд курортного містечка Єсентуки. А я думав, Трускавець. Єсентуки, курортне містечко Єсентуки, що? На Північному Кавказі Російської Федерації. В Ставропольському краї Російської Федерації прийняло рішення про арешт громадянина Арсенія Яценюка. Допускаю, що громадянина України, скоріше за все, да? Арсенія Яценюка, за звірства в Чечні в 1994-му, риска 95-му роках. Він був тоді в студентському будівельному загоні, який поїхав відбудовувати Чечню. Я собі тільки можу уявити. Я не був в студентських будівельних загонах. Яценюк теж. Але кажуть, тим звірям не то, що автомат, лопату навіть не давали. Друзі, про що я хотів би сказати в цьому світлі? Інформація фактично прозвучить на правах реклами. Не всі мінеральні води одинаково корисні. Приїжджайте в Трускавець. Алілуя! Єсентуки однозначно щось там домішують в ту їхню воду. А ти там не був, а я там був. І що? В Трускавці ліпше. І я так кажу. Підтримуємо вітчизняні курорти. Гройсман. Товариш Гройсман у нас побував в Житомирі з робочим візитом. Здавалось би. Це просто по дорозі на Вінницю, ти не вкурюєш тему. Я думав, він з Вінниці в Київ втікав, на що йому туди вертатися. Хоча, кажуть, непоганим мером був, але менше з тим. Ну, фонтан треба ж включати навесні, ну. А це він включив? А ключі тільки у Гройсмана. А, він поїхав в Кабмін, розумієш, ключі. Ну, зв'язку забрав, знаєш, там. Ключі від міста, від фонтана, від казначейства, пацани там, типа. Володя, там хоч дублікат дай зробити. Зима скінчилася, помитися треба, включи фонтан. Ні, суть в чому, значить, Гройсман побував А видно, що ти був в Єсентуках, тебе не попускає. Гройсман побував з робочим, з
ключами побував з робочим візитом в Житомирі. І намагався цими ключами відкрити квартиру коханки в Житомирі. Ну перестань, ну що за дурні домисли? Значить, побував він в Житомирі. Звичайний робочий візит, який би нічим нікому не запам'ятався. Якби не одне фото, яке, ну воно з різними коментарями облетіло інтернет. Але, як на мене, воно досить самодостатнє. Антон, от зараз дай просто фотографію. Без музики, без нічого, фото. Ай-яй-яй-яй, я сьогодні і шукав цю фоточку. Просто добре, що подивіться, ти... подивіться цю фотку, але гарно. От вникніть у вирази обличчя. Значить, якщо це в Житомирі, Гройсман каже, і чого ти до неї ходиш, якщо ключі в мене? Ні, знаєш, а якщо у Вінниці, то він каже, де фонтан? Де фонтан? Я в Київ їхав, тут був фонтан. А як писали, знаєш, в Фейсбуці, мені підказують, що там в Фейсбуці були коментарі, що твоє обличчя після того, як Гройсман вичислив твій IP до твоїх коментів стосовно його постів. Ні, ну по-перше, подивись на цього чувака і прикрути до нього слово IP. Прикращай. Всі подивились на фотку, да? Добре. Поки що фотку виключи. Ні, ну насправді Гройсман питає, чувак, а справи як? Як сам? І от що я хотів сказати. Насправді фотографія – це є мистецтво дуже статичне. От чого мені дуже бракує і в фотошопі, і в звичайній фотографії. От ти зафіксував, мені бракує динаміки, мені бракує звуку зрештою бракує. Бо якщо, наприклад, цю фотографію дивитися з музикою різною, ця фотографія починає грати абсолютно іншими барвами. От, наприклад, всі запам'ятали, да, вираз обличчя цього мужика, з яким говорить Гройсман. От, Антон, а ну включи от перший ролик. От, бачите, вже свій. От. Я, правда, не чув звуку, якщо чесно, у мене. А я не зрозумів, що за звук. Я не знаю, ну в мене не чути звуку. Мав би бути, я не зрозумів, що це за... А зараз я тобі на мігах маю пояснювати, який там був звук. В ефір звук пішов. От. Або, наприклад, взагалі, щоб, скажімо так, ілюструвати все, що відбувається у нас у владі, там, наприклад, рівень реформ, будь-яку. От. Влада України і народ. От. Наступну, номер два, музику, ще з картинкою, Антон. Алло. Так, і от під цю музику я вже уявляю, як в них відкриваються роти, що вони говорять. І моя любима. Моя любима. Чекай, там же ж які вони слова говорять, там надзвичайно складні слова. Він каже, ку, а той, кіу! Ну, далі. І от я ж до ефіру, ми мали там хвилину, я говорив, що я фактично от годину, зараз мене всі зненавидите, але ненавидьте. Ви там в студії сидите від першої, а я годину тому тільки з лісу весняного приїхав, там чудово. Ах ти ж падло. Я ж падло. Я освятив шашлик і горілку, і все у нас було пісним. Да. Я не сумнівався, що... Я до чого. Весна, пора любові. І цю саму фотографію можна ще... І з такою музикою подивитися. Ану, включаємо. Там ще можна було так, щоб сердечка розходилися. Весільний взяти. Не зажигай, Роман Андрійович, не зажигай. Так роблять на конкурсах різноманітних, де співають, танцюють і показують журі, що... Я вмію Бетмена тільки показувати. Ну, ти міг би і не тулити нічого, і так.
А ти що, підстригся? Де? А не соромся здогадуватися, де я підстригся. Власне, все, що зачепилося мені за мозок, чи що там від нього залишилося, цього тижня, можливо, у вас якісь були теми, які є. І про кліп. Заїбок. Ти знов про то гівно? Я ж тобі тільки що сказав, на що ти мене зам'ютив своїм, забив, так би мовити. Ну, кажи, що ти маєш до розмови? Заїбок. О, це те, що я хотів почути. Друг. Вступайте до нашої церкви. У нас долар по 8. Фоловте. А, чекай, я зараз приготуюся, в мене не одразу виходить. Ай-яй. Мені треба скотч чи що? До споткання. А так слабо? Всього найліпшого. Отак слабо. Всього найліпшого. О, то пан мовить по-польську? Не дуже добре. Ну то до відзення. Reach out and touch faith.